Болгарії за тимчасовим прихистком по українським паспортам та свідоцтвам про народження. Нас гарно прийняли, ми дуже вдячні, але зіткнулися з проблемою виїхати додому. Запоріжанка Ірина приїхала до Болгарії наприкінці березня, але у зв'язку з початком курортного сезону в країні її та, каже, й інших українців просять звільнити приміщення. Я з міста Запоріжжя, але все частіше почалися сирени, тривоги повітряні та почалися вибухи періодично. І я вже не психологічно не справлялась зі своїм станом і вирішила поїхати за кордон. Я вирішила поїхати в Болгарію по програмі по біженству. Зараз знаходжусь в готелі «Алегра» до 31 травня. Далі я не розумію, що буде далі. Вікторія разом із донькою та 11-місячним онуком вирішили поїхати після того, як у їхнє невелике містечко на Харківщині влучила ракета. Зібралися і поїхали із перевізником із Львова «Adriatic Travel» до Болгарії. Умови добрі. Прийняли нас перевізник, привіз прямо до цього готелю, сонячний берег, готель «Тракія». Прийняли нас доволі тепло, у нас безкоштовне проживання до 31 травня, харчування безкоштовне. Люди ввічливі, до нас добре відносяться, не можу нічого сказати, але ж дуже хочеться додому. Каже, повернутися до України не можуть, бо не мають закордонних паспортів. Ми виїжджали у дочки ID-карта, у онука свідоцтво про народження, у мене звичайний паспорт, книжечка старого зразка. А коли ми сюди вже приїхали, то виявилося так, як виявилося. Нам неможливо, на жаль, зараз повернутися до своєї країни без спецдокумента, якого, на жаль, немає у Болгарії, у консульстві. Щоб оформити цей документ, нам потрібно 500 кілометрів добиратися до Софії з маленькою дитиною. Це вкрай незручно. Тут багато, в основному жінки з маленькими дітьми, у деяких по троє діток, інваліди, люди похилого віку, які не можуть ці 500 кілометрів в одну сторону проїхати. Це дуже, дуже проблемно. І цей пасаван, знову ж таки, сказали, що будуть відміняти плату за цей пасован. Він коштує $30 на людину. Пасован – це тимчасовий документ, який дозволяє громадянам інших країн пересуватися країнами Європейського Союзу та повертатися до своєї країни. Коли почали дізнаватися про пасован, то, як з'ясувалося, бланків немає і дуже складно зв'язатися із консульством, тому що номери телефонів, які залишили для реєстрації, щоб можна було зареєструватися і поїхати цей документ оформити, лінія постійно зайнята. З 10-го, мабуть, разу можна вийти на зв'язок через електронну пошту, але хоч на електронні листи відповідають, але відповідь стандартна, над вашим питанням працюють, чекайте відповіді. Суспільне Запоріжжя направило запити до посла України у Республіці Болгарія та до міністра закордонних справ України. Отримали відповідь повноваженого посла України в Болгарії Віталія Москаленка. Наразі бланків посвідчення особи на повернення в Україну в консульському відділі недостатньо. І станом на 25 квітня 2022 року вони закінчилися, оскільки їх отримано в обмеженій кількості. Посольством України в Республіці Болгарія приймаються певні заходи щодо додаткового отримання таких посвідчень. Так само вирішується питання щодо врегулювання процедури повернення громадян України. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на запит Суспільного Запоріжжя відповіді поки не надав, але у своєму телеграм-каналі записав звернення щодо вирішення питань безоплатного оформлення посвідчень особи на повернення до України. Під час підготовки сюжету був опублікований документ від посольства України у Болгарії. Згідно з ним, українцям спростили процедуру перетину кордону через Румунію, яку потрібно проїхати, аби повернутися до України. Зокрема, за внутрішнім паспортом старого зразка та з електронним носієм свідоцтвом про народження, а також дітям, які вписані до паспорту одного з батьків. Новини на Суспільному, Запоріжжя.